По-перше, відпочину, висплюсь. Видалю додаток повітряної тривоги. Ну, а потім треба буде думати, що робити далі. Додому поїду, в Енергодар. Будемо плакати, неділю будемо плакати. Радуватися буду, дякувати тому, хто захищав нас. Повернуся до Енергодару. Ми виїхали 5 вересня, тобто півроку. Радіти обов'язково, плакати ні. Посумувати треба, да. Є за чим посумувати. Хочу устроїтись на роботу, бо зараз не працюю. Ну, щоб все було у моїх дітей, у чоловіка, у мами, все добре, у нашої країни, країни. Поїду додому. Донецька. Буду пригати, як заяць. Взагалі, високо-високо. І радуватися, що наконець це произошло. Нап'юсь, мабуть. А я думаю, поїду додому. В Херсонську область. І я тут живу 5 років і, скажімо так, рідних не бачу вже 1,5 року. Буду радуватися очень-очень. Я, мабуть, поїду в Крим. Поїду в Одесу пити вино і цілуватися з чоловіком, так, який зараз на війні. Пожмемо руку нашим захисникам. Це так. Саме головне. І обнімемо їх, і піднімемо до краю землі. Да, дуже будемо хочеться обміняти дуже наших дякувати військових. Їм. Це все завдяки їм.